14 жовтня у санктуарії Божої Матері Рудківської, що у Рудках на Львівщині, відбувся щорічний з'їзд троянд Живого Розарію Львівської архідієцезії. Традицію зустрічей троянд Живого Розарію у цьому санктуарії започаткував свого часу ще кардинал Мар'ян Яворський. Цьогоріч святомесу для учасників з'їзду очолив отець Антоній Козак, почесний канонік Львівського митрополитчого капітулу, настоятель парафії у Городку. Конференцію, якій передувала молитва Святого Розарію із процесією до 5 вівтарів, а також проповідь під час Святої Меси, виголосив брат францисканець Капуцин Казимир Гузік, настоятель Львівської спільноти братів Капуцинів. Після Святої Меси відбулося вручення письмових відзнак від архієпископа М'ячеслава Мокшицького, митрополита Львівського, особам найбільш заслуженим у справі поширення та розвитку Живого Розарію по своїх парафіях. Цього року найбільше відзнак вручили трояндам Живого Розарію з парафії народження Святого Івана Хрестителя у місті Мостиська. Живий Розарій – це міжнародний релігійний рух, заснований Паоліною Марією Жарікот у 19 столітті. Участь у Живому Розарії полягає на приналежності до групи, званої трояндою. Кожна особа з троянди протягом місяця молиться однієї з таємниць Розарію. Тайбо народження Святого Івана Хрестителя в Мощицьках.